Пастушка і сажотрус у постановці вінницьких лялькарів створила фурор. На міжнародному фестивалі лялькових театрів, який проходив у Молдові, їй присудили 3 номінації з 10 можливих. За кращу постановку, режисуру та жіночу роль. До речі, усіх героїв спектаклю зіграли лише 2 актриси. З ними і спілкувалась Оксана Святенко. Я люблю тебе. Моя душа горить любов'ю, і ця любов сильніша за мою любов до всього білого світу. Ой, як чудово! Ти любиш мене? А він мене любить! А він мене любить! Це фрагмент вистави «Пастушка і сажотрус». Історія кохання 2 статуеток із шафи. Аби бути разом, вони тікають у день весілля пастушки та багатого цапонога. Сажотрус пропонує коханій цілий світ, та егоїстичну красуню невідомість лякає. І вона вирішує повернутися на свою полицю. Так завершується казка Андерсена. Але в редакції «Вінницьких лялькарів» все по-іншому. Наталья Архипова расширила, она сделала интересный такой момент. Она нам показывает пастушку в возрасте, которая осталась, она предала свою любовь, она предала себя, вот, и она осталась одна. И вот как рассказывает историю пастушка. Ну, а мой уже режиссерский ход, я добавила еще одного персонажа в спектакль. Персонаж этот воспоминания, которые постоянно подталкивают пастушку, которую мы назвали Терезой, вспомнить, где она поступила не так, где она предала себя и отчего ее жизнь стала такой одинокой и бесполезной. И когда пастушка все вспоминает, она... рішається змінити свою життя. Спектакль філософський та повчальний, каже режисер Людмила Земелько. Мабуть, тому і привернув увагу колег. На міжнародному фестивалі «Під шапкою Гугуце» у Кишиневі його визнали найкращим. Із 10 можливих номінацій вінничанам віддали 3. Серед них – за кращу режисуру. Ніхто не відміняє «Петрушку». Це наша історія, це замечательно. І балаганний театр кукол, він дуже цікавий, традиційний, народний. Но нужно идти дальше. Философская мысль этого спектакля – это, во-первых, что никогда не поздно начинать сначала и делать добро, изменить свою жизнь. Никогда, в любом возрасте. И о том, что есть мир горизонтали, мир шкафа, мир бытовухи, и есть мир вертикали, мир лестницы к небу. Заслуженій артистці України Олені Андрушко дістався диплом за кращу жіночу роль. У спектаклі вона грає одразу 5 персонажів. У живому плані я грала Терезу, а це от лялечка, китаєць лялечка, оберунтер-генерал-сержант Цапоногий, теж лялечка. І коли діалог був між Цапоногим і китайцем, і зверху стояв сажотрус, треба було з цими говорити, потім з цим. Ну це, зрозумієте, цьому майстерність наша лялькова. Хоч це і нелегко, зазначає молода актриса Надія Горупащенко. Іноді ролі різняться кардинально, а перевтілюватись треба швидко, так як у цій виставі. Дівчина грає пастушку і спогади. Я, наприклад, по своєму характеру не така, як пастушка, але дуже подобається грати цю роль. І спогади. Без жодного слова спогади працюють. Я граю лицем, мімікою, і рухи повністю. Бігаю, сміх тільки в мене є, а не розмовляю взагалі. Спектакль грали українською та розуміли його всі, каже директор театру Михайло Байдюк. На фестиваль з'їхались майже 20 колективів. З Румунії, Болгарії, Казахстану, Молдови. Від України тільки Вінницький. Коли нас викликали на сцену, саме головне – і вручали приз номінації за кращу режисуру Людмили Земелько, і вона заспівала гімн України. Весь зал, 500 місць, глядацька зала, глядачі встали. Можете представити, це мурашки ходили. Потім вона закінчила співати, і всі почали аплодувати. На нагороди ляльковий театр багатий. Та, на жаль, через брак коштів поїхати вдається не на всі фестивалі. Потрапити у Молдову допомогли спонсори. На цей рік театр має ще 3 запрошення і вже працює над новою виставою. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».